це 8 мало, це не достане. Ну і. Ну, і що ж ми знімаєш? Беріть, пожалуйста. Будь ласка, руки, руки, що ви робите? Ну що ви самі в мені лєдіте? Ви на мене накинулись цигаркою, мені руку обпалили. Ну так що ж ви не в публічному місці. Да. Ну тут уже ви не праві. Большая радость. Большая. Даже очень. Да, передной директор мира. Директор? А кто это был? Директор мира. Представився начальником служби охорони магазину. Угу. Вот, значит, уже поджидаю под супермаркет. Да, сняв цигаркою по руці заїхав. А ну покажи. Покажите сніг. Вот. Ну, а могла б бути. Та не то, що сильно пік, але кидатися на людей з цигаркою, ну це вже якось зовсім, хоча б перед ним би викинув. А зняли на касі всі всякі? Вторая. Хто-небудь? Що там, шоколад? А що там?